Вітаємо всіх ще раз знову на онлайн-толоці AdCamp Ukraine. Друзі, напишіть нам, чи ви мене добре чуєте, чи бачите, бо сьогодні у нас, можна сказати, бенефіс нової студії онлайн-толок. Якщо ви нас чуєте, напишіть, будь ласка. Бачите нас, чуєте? Колеги? Чують мене? Не чують? Чують. Супер, дякую. Я зараз тримаю в своїх руках, що це логотип спільноти AdCamp Ukraine. У нього, кажуть, є кілька значень. Це з одного боку таке динамічне яблуко знань. З іншого боку, ми можемо тут роздивитися голови і руки людей, які тягнуться за новим досвідом. Ну, а в контексті нашої сьогоднішньої з вами здиманки на пляжі, це ще й такі морські хвилі. Ось вони є тут. І це такий маленький тізер до того виступу, який у нас зараз буде, дорогі колеги. Хочу сказати, що у нас відбулися, як ми і попереджали в наших листах, невеличкі зміни у програмі, у нас певна заміна. Зараз у нас мала відбутися сесія з пані Любомирою Манзі, заступницею міністра освіти і науки України. Вона відбудеться на сьогоднішній толоці, але час проведення цієї сесії через виробничі причини було змінено. І пані Любомира завітає до нас на третю годину. А зараз ми будемо спілкуватися з іншою людиною, з пані Тетяною Харламовою, будемо говорити про дуже важливу тему, друзі. Про що саме? Ми будемо говорити про те, що взагалі таке якісний український підручник? Як має змінитися процедура відбору експертизи таких підручників? Як по-іншому вони мають створюватися і так далі? Будемо говорити з нашими багаторічними партнерами. Нещодавно у нас з'явилася нова інституція, український інститут розвитку освіти, який очолює Вадим Карандій, а пані Тетяна Харламова, яка зараз буде з нами спілкуватися, вона, власне, відповідає у цій структурі якраз за напрямок роботи з підручників. Я можу сказати, що поки пані Тетяна натискає на кнопочку «Долучається до нашого етеру», можу сказати про те, що команда AdCamp Ukraine вже не один рік насправді допомагає українські підручники робити кращими в контексті проведення здійснення антидискримінаційної експертизи. Тобто, допомагає позбутися зі сторінок наших освітніх видань будь-якої дискримінації, зрозумілої чи прихованої, за усіма захищеними ознаками. От пані Олена мене підготувала. Пані Тетяно, я вас вітаю, я бачу, що ви вже у студії. Пані Олена мене підготувала і нагадала, що ми вже за ці часи підготували 70 експертів-експерток, які допомогли зробити так, що від не чуєте мене, друзі? Гостіше кажете? Погано мене чуєте? О, як прикло, я тільки цікаво вам розказував весь цей час. Чуєте мене добре чи дуже тихо? Доброго дня, я чую вас прекрасно. Мене прекрасно чуєте. Чудово, пані Тетяно. Друзі, напишіть нам, як ви мене зараз чуєте? Мікрофон стоїть на максимуму, я технічній підтримці. Ні. Добре, друзі, я перепрошую, я переключуся тоді на інший мікрофон. Це ж ми тестуємо нашу нову... Я знову з вами, ви мене чуєте? Скажіть. О, стало ще краще. Ще краще. А мене чути нормально? Так, вибачте за це, іноді таке буває, особливо, коли ми вперше тестуємо наше обладнання. Так ось, пані Тетяно, по-перше, дякуємо вам, що ви згодилися допомогти нашій пані Любомирі Манзі і вийти майже на півтори години раніше за розкладом. Да, з корабля на бал, да. Але ми готові в роду усього. Так.
Це, дякую вам за те, що підставили власне плече. І я хочу завершити цю мою останню думку щодо антидискримінаційної експертизи. Ми, як ніхто, розуміємо, наскільки важливою є тема підручника творення і підручника відбору, в принципі, експертування цих видань. Ми підготували 70 таких експертів-експерток і змогли зробити так, що від показника, коли жоден український підручник не задовольняв таким вимогам, ми дійшли до такої ситуації, що тільки кілька відсотків таких зараз залишається в Україні. Я вважаю, що це велика перемога. Я дякую Міністерству освіти і науки України за таку, справді, партнерську роботу протягом всіх цих років. І, пані Тетяно, я знаю, що у вас є величезне напрацювання і конкретне бачення від Інституту розвитку освіти щодо майбутнього українських підручників. Правда мені казати? Абсолютно. Так, я дуже радий, що ви сьогодні у нас тут в гостях. Друзі, будемо говорити про цю тему. І я нагадую і пані Тетяні, і вам, що кожна наша сесія має дискусійний компонент. Тобто десь 40 хвилин – це ваш виступ, 20 хвилин – спілкуємося в режимі запитань і відповідей. І пані Тетяна, я знаю, що у вас є презентація, тому ви можете її увімкнути і відкрити з матеріалу. Супер. Я тоді відключаюся, але залишаюся поруч з вами. Кличте мене, якщо знадобиться. Добре. Доброго дня, шановні друзі. Я дуже рада брати участь у таких прекрасних заходах. Справді, Український інститут розвитку освіти, тут ви бачите наш логотип, він хоча інституція, яка утворилася нещодавно, але вже активно співпрацює з багатьма українськими і навіть зарубіжними інституціями. Спочатку я б хотіла, так, ви ще тут бачите логотип Learning Togeze, це українофінський проєкт підтримки освіти, з яким також ми працюємо. Я спочатку хотіла вам розповісти про нашу інституцію і чим ми займаємося. Наша інституція, ну, по-перше, вона завжди буде компактною, вона не буде роздувати штати, але це інституція абсолютно нового типу, яка буде досліджувати і впроваджувати ті стратегічні новації, які на сьогодні в освіті є, які на сьогодні тільки вимальовуються. Ми будемо підтримувати їх, розвивати, і насправді ми займаємося стратегіями трансформації, в тому числі і стратегіями трансформації навчальної літератури. Дуже часто питають, що у нас за логотип. І оцей логотип, він означає нейронну мережу. Я тут на першому слайді, це нейронна мережа людського мозку, і я хочу сказати, що ми намагаємося своєю інституцією створити таку дуже потужну нейронну мережу освіти, як всередині України, так і з різними центрами, впроваджувальними, дослідницькими центрами в усьому світі. Тепер я б хотіла сказати вам два слова про хто я є, тому що ви повинні знати, з ким ви спілкуєтеся. Так, зараз моя посада начальниця відділу навчальної літератури Українського інституту розвитку освіти. Я почала займатися проблемами шкільних підручників ще в минулому столітті. У 1994 році, і з того часу я весь час займаюся шкільними підручниками. Я прийшла працювати в Інститут системних досліджень освіти Міністерства освіти в 1994 році, була методистом, була співрозробником першого державного стандарту освіти.
Я трансформувала і ми розробляли нові програми. Я була відповідальним секретарем міністерства щодо надання грифів навчальній літературі. Потім я очолила видавничий центр Міністерства освіти. Потім я була першим заступником директора Інституту навчальної літератури. Була у нас така інституція. А потім я пішла працювати і створила своє власне видавництво. І певний час також видавала навчальну літературу і підручники. Я брала участь у конкурсі підручників. І весь цей час я співпрацювала в міжнародних проєктах. Я була консультантом проєкту Світового банку в Україні. Це був проєкт «Рівний доступ до якісної освіти». І була консультантом, є консультантом в україно-фінському проєкті «Навчаємось разом», який сьогодні працює в Україні. Ну, тобто це те, що у мене є за спиною, це мій досвід роботи. І ви знаєте, коли задаєшся питанням, от спробуйте, у вас серед питань, я просила, щоб ви відповіли на питання, що таке підручник. Насправді, нам здається, що це дуже елементарне питання, але я так думаю, що ні. Ви знаєте, від ваших відповідей я дуже багато, я прошу таких розлогих відповідей, хоча б декілька речень, і від цих відповідей я багато скажу про вас. Тому що на сьогодні у світі визначень, що таке підручник, є неймовірна кількість. І в кожній країні, в кожній спільноті, кожна людина, вона визначає насправді, що таке підручник. Я дуже прошу не давати визначення таке академічне, як в підручниках, що підручник – це навчальна книга, яка містить систематичний виклад, комплексу знань, упевнені, ну і далі за текстом. Справа у тому, що коли ми промовляємо про те, що таке підручник, то ми, по-перше, даємо, іноді ми даємо відповідь, для кого взагалі існує ця книга. Вона існує для учня, який може без допомоги вчителя опанувати якусь певну сферу, певні компетентності. Є і таке ставлення, що підручник – це такий своєрідний самовчитель. Є абсолютно інше визначення, коли підручник розглядається як такий методичний дороговказ для вчителя. От підручник, який представляє собою певну методичну систему руху від точки А до точки Б, від незнань до знань, від певного щабелю знань до ще вищого, поглиблюючись, і у кожного автора, ну так апріорі, повинна бути своя методична система, хоча ми бачимо, що в українських підручниках не завжди є свої методичні системи, і я далі розповім, що ми придумали, в принципі. Ми знаємо, що підручники українські, вони можуть не відрізнятися, не мати якихось яскравих своїх методичних систем. Вони подібні один до одного, там різні малюнки, дещо різні завдання, але все одно вибір таких яскравих авторських методик, він невеликий. А це дуже важливо. У підручнику, знаєте, завжди дуже добре усвідомлюєш щось, коли щось пов'язане з твоїм власним досвідом. І знаєте, коли я кажу про підручник як про певну мапу певної території з ефективними шляхами від пункту А до пункту Б, я пригадую, я колись дуже багато подорожувала, і у мене були такі подорожі Німеччиною. І ми їхали з одного міста в інше, і я прочитала у путівнику, що потяг йде по дуже мальовничій місцевості, де ви можете побачити річки, луки, старовинні замки. І я подумала,
дуже добре, але ж ми не зможемо зупинитися, надихнутися тією красою, зробити фотографії. І мені здалося, що дуже ефективним буде взяти таксі і поїхати. Ми ж зможемо зупинитися. Це було дуже давно, і я нічого не знала про німецькі автобани. І коли ми поїхали, їхали, проходить півгодини, проходить 40 хвилин, а ми бачимо суцільні паркани, суцільні таблички, приватна територія, вітряки, поля і більше нічого. І я запитала у водія, де ж мальовнича місцевість? І він відповів, то тут треба було вам їхати потягом. Розумієте, чи досягла я своєї кінцевої мети? Чи добралася я з одного міста в інше? Так, я добралася з одного міста в інше. Чи зекономила я час? Ні, практично і потяг, і таксі рухалися десь орієнтовно 5 годин. Але, ви знаєте, це була настільки нудна подорож, що я навіть сьогодні, я не пам'ятаю точно, з якого міста до якого ми їхали. А якщо б ми рухалися справді по дуже цікавій території, з дуже мальовничим ландшафтом, я б точно пригадала, з якого до якого міста я забралася, добиралася. І я хочу сказати, що, розумієте, підручник – це справді є така мапа певної території з ефективними шляхами досягнення своєї цілі, своєї мети. Можна взагалі розглядати підручник і як певний застосунок, як певну допоміжну книгу. І ми знаємо на сьогодні, на жаль, багато вчителів відмовляються від українських підручників. Ми провели величезне опитування українських вчителів. І я точно знаю, що вони отримують підручник державний, він залишається у шкільній бібліотеці або видається учням, але не використовується. Вчителі користуються зовсім іншим інструментом. Ми в Українському інституті розвитку освіти хотіли б це змінити. Ми розуміємо і усвідомлюємо, що світ змінюється настільки швидко, а підручники у нас обросли такими корумпованими іноді міфами, іноді історіями, що тут треба справді щось змінювати. Якщо взагалі хочу сказати, що от в моєму спілкуванні із зарубіжними колегами, з українськими колегами, жодна країна, жодне моє відрядження з проблеми підручників, абсолютно всі фахівці кажуть, ідеального підручника не буває. І ідеального підручника, правда, вони називають не ідеальним підручником у країнах Старої Європи або в Америці, зовсім інше. Наші підручники не ідеальні по-іншому. Взагалі у підручнику завжди підручник буде трансформуватися, тому що знання трансформується, світ змінюється, і це вічна така тема боротьби нового і старого. Це така історія Платона і Сократа. Сократа, який казав, що греки стали дурні. Дурні, тому що вони тепер не запам'ятовують тексти. Тепер з'явилася писемність і все записується. І Платона, його учня, який записував діалоги Сократа, і ми знаємо, власне, про Сократа з тих, ну, я б сказала, підручників, навчальних книг, які тоді існували. І ця боротьба, вона буде проходити весь час. І ми весь час будемо намагатися створити книгу кращу, весь час ми будемо в тих суперечках. Я знову ж таки повторюю, світ змінюється дуже швидко. Ви знаєте, що наша ще система освітня і класноурочна, і принципи дидактики, вони сягають аж 17 століття. Але приріст інформації по експоненті зараз відбувається
Що буде завтра? Яким чином інформація буде удвоюватися, а можливо кожен день інформація буде в тисячі разів виростати? І ви знаєте, наскільки у нас перезавантажені і освітні програми, і підручники, і з тим щось треба робити. Треба створювати якісь ефективні механізми, і ми займаємося розробкою цих механізмів, які справді дозволять нам бути сучасними, але не перезавантажувати дітей. Ну, ми не можемо навчати дітей 20 років, зараз ми їх будемо навчати 12 років. Ви знаєте, що навантаження воно з року в рік росте. Стандарти змінюються, але навантаження шалене. І тут нам треба від чогось відмовлятися і розробляти якусь нову ефективну систему. І хочу вам сказати, що от я дуже рада сьогодні з вами спілкуватися, і я всіх запрошую, кожен з вас практик. Кожен має свою думку. Тут в моїй презентації ви знайдете і номери телефонів, ви знайдете тут і електронну пошту. І я дуже всіх вас прошу до такого спілкування з нами, до обміну думок. І я думаю, я також вас щиро запрошую бути і нашими експертами також, і співпрацювати в наших робочих групах. Тому що саме зараз, от у мене тут є питання, сучасний підручник, який він, а справді, який повинен бути сучасний підручник. І спілкування з вами нам також дуже важливо. Тут я просто всім нагадаю такий загальний фрейм принципів державного стандарту, які начебто всі повинні бути відзеркалюватися у наших підручниках, але насправді давайте подивимося, чи справді це так. Я не буду їх зачитувати, у вас є ця презентація, то я впевнена, що і принципи державного стандарту ви непогано знаєте. І тоді давайте перейдемо ось до чого. Ну, у мене в презентації буде багато картинок, все ж таки літо, і я хочу сказати, от якщо повернутися до того, що одним із перших принципів, одним із головних провідних принципів, ми визнаємо особливою цінністю етап дитинства. І всі наш, весь наш навчальний контент, методи, технології навчання, вони повинні відповідати психофізіологічному рівню розвитку наших учнів. І що мається на увазі, як це повинно відзеркалюватися у підручниках? Тут у мене таке дивне кошеня, сумне кошеня. Кошеня-пірати – це такий науковий термін, це дуже жорстокий експеримент, який був в лабораторних умовах проведений. Береться від народження здорове зі здоровими очами кошенято, йому затуляється одне око, і за 2 місяці пов'язочка знімається. Мозок функціонує нормально, це здоровий мозок. Око, сама оптика ока також здорова, але кошенято ніколи, ніколи в своєму житті цим оком не буде бачити. Тому що є певні вікна можливостей, і ви знаєте, хто вивчав у педагогічних вузах диференційну психологію, ви знаєте, що такі ж психологічні певні вікна можливостей притаманні кожному віку. І ви знаєте, ця картинка у мене висить над робочим столом, як такий німий докір тому, чого ми не додаємо нашим дітям. Що ми в них у певному віці не формуємо, і вони будуть йти далі все життя з оцим сліпим оком. Розумієте? І тому ми зараз в інституті, також у нас така міцна співпраця із нейрофізіологами, які розробляють дуже цікаві принципи сучасного навчання, які базуються на психофізіологічних дослідженнях. І це дуже цікаво. Чи насправді нові українські підручники нові?
Ми знаємо, що у нас стартувала нова українська школа, що у нас на сьогодні є підручники для 1-2 класу нової української школи. У цьому році проведено конкурс, видаються підручники 3 класу нової української школи. Але чи насправді всі українські підручники відповідають концептуальним засадам нової української школи? Український інститут розвитку освіти декілька місяців аналізував, проводив аналітичне дослідження 1-2 класу підручників і проєктів підручників 3 класу. Ну, спочатку я хочу сказати, що тут, оскільки я була на всіх сторонах барикади, я була видавцем, який подавав підручники на експертизу. Я до того працювала в міністерстві і надавала підручникам грифи. Я знаю проблеми з кожної сторони. І я не хочу вам сказати, що у нас такі погані видавництва, що видавництва – це просто заробітчанство, хоча є і такі, напевне. Я хочу сказати, що українські видавництва також працюють в дуже жорстких умовах. У нас відбувається дуже багато змін. Коли наші фінські колеги кажуть, що у них раз на 10 років відбуваються якісь такі стратегічні зміни, раз на 10 років змінюються підручники і не уявляють, як у нас це настільки швидко відбувається. Ну, правда, вони забувають, що у них сталий розвиток давно відбувався, а наша країна ще молода. І у нас тут бурхливі такі процеси, як у вулкані відбуваються. Але все ж таки видавництва, ми їм ставимо такі короткі терміни, що вони справді не встигають. І дуже багато похибок, які вони допускають, і дуже багато недоліків, вони також пов'язані з відсутністю часу, з відсутністю певних дуже сталих правил гри. А це дуже важливо. У нас правила гри змінюються дуже. Але є і такі стратегічні недоліки, на які ми не можемо не звертати увагу. Отут я намагалася прописати основні. Як не дивно, але є деякі українські підручники для нової української школи, які не відповідають державному стандарту і не відповідають типовій освітній програмі. Є підручники, в яких майже повністю відсутня компетентність на навчання. Є підручники, які несуть такі застарілі дискурсивні системи і використовують парадигми наукові, які використовували 70-50 років тому. Я дещо далі вам покажу це на прикладах. Між 1-2 і проєктом 3 класу дуже часто існує відсутність поступовості, наступності, логіки в розгортанні матеріалу. Дуже багато міфологічної, недостовірної, ненаукової інформації, яку несе автор, як власні якісь усвідомлення, але які неможливо дублювати на мільйони учнів. Порушення логіки формування наукових понять, недосконалість мовної культури. І хочу сказати, що мовна культура – це такий особливий вид експертизи. Мовна культура не про орфографічні, стилістичні помилки. Ні, не про це. Мовна культура – дуже важливий вид експертизи, який ми будемо вводити, я про це розкажу, тому що пов'язана взагалі з тим, чи може дитина сприймати цей текст. Чи не є він для неї настільки туманним, що вона отримує нуль інформації з підручника. Ну і ми з вами побачимо такі тексти. Застаріла візуальна стилістика і гендерні стереотипи, які всі з минулого. Але щоб дуже багато, це сухий такий виклад, насправді там набагато більше у нас є зауважень до підручників, але далі я вам покажу доволі веселі картинки. Це такі цитати сторінок підручника. От це 1 клас і 2 клас. Ми зумисно не писали авторів. Але я думаю, що ті, хто працюють в початковій школі, це
добре відомі підручники. Жива і нежива природа. Це тема і закладається наукове сприйняття дитиною першого класу, другого класу, певних наукових понять і взагалі осягнення світу з наукової точки зору. Що ми маємо тут? Є підручники, де от ви бачите ознаки неживої і живої природи. Ну, вся жива природа у нас дихає, росте, живиться, розмножується, помирає вся. Нежива не дихає, далі ростуть, не живляться, не розмножуються, не помирають. В інших підручниках до ознак неживої природи всі там, де не ростуть. Тут автор або зробив редактор помилку, не поставив «не», але є інші підручники, які промовляють про те, що у нас нежива природа може рости, ну, наприклад, кристали солі, ті експерименти, які ми проводимо, вони ростуть-ростуть, не в біологічному сенсі, але ростуть, не помирають, помирають, і народжуються зорі, і помирають зорі, правда? Є, і в деяких підручниках ми бачимо таке переосмислення, якостей неживої природи. Далі текст з іншого підручника, де промовляється: усе живе, росте, дихає, живиться, дає потомство і вмирає. Але тільки людина вміє думати, розмовляти і працювати. Це настільки застарілий дискурс, коли зорі вічні, у тварин тільки інстинкти. І він породжує так. Розмовляли з дітьми, і так розмовляла наука десь 70-80 років тому. Але вже ніхто такою мовою не розмовляє. Тому що якщо тварини, наприклад, тільки людина вміє розмовляти, думати, є дослідження, тварини також комунікують, тварини також мислять. Це давно застарілі дискурси. Стільки досліджень зараз відбувається, але людина, текст того підручника, пише, я прослідкувала, більше 20 років, тут не змінено жодна кома, жодна крапка. Ці тексти і навіть завдання до тих текстів, я не можу, ну, це тексти, вони існують у незмінному віді. Вони були у природознавстві, вони були у курсі «Я і Україна», вони зараз вже у підручниках нової української школи. Крім того, я хочу сказати, що тут багато небезпек. По-перше, ми всіх дітей в різних підручниках навчаємо різному. Десь у нас нежива матерія не дихає, не росте, не живиться, не розмножується, не помирає. Десь у нас нежива матерія може рости і може помирати. І дитина, переходячи з одної школи, наприклад, в іншу, де використовуються інші підручники, що ми їй заклали? Вона скаже, та ні, мене ж навчали по-іншому. Розумієте, можливо, все ж таки всім вже домовитися про те, який дискурс науковий актуальний і сучасний зараз. Крім того, ви знаєте, у мене викликає таке занепокоєння, коли кожен підручник для шестирічної дитини, він точно каже, він точно каже, от все живе, дихає, росте, живиться, розмножується і помирає. Все, отака біологічна програма. І нічого немає, от безвихідь якась. Хоча ми знаємо за сучасними дослідженнями, і як цікаво було б це розповісти у школі і спонукати до дослідження, що є біологічні живі організми, які безсмертні, і це доведено, якщо їх не вбивати, то вони безсмертні. І це було б дуже гарним таким поштовхом дитині далі опановувати якісь знання, розумієте? Не поставити тут крапку і не зробити жирну таку крапку, а все ж таки спонукати, як можна було б цікаво використати взагалі ці знання.
Психологічне сприйняття. Дуже багато текстів підручників перших, других і третіх класів у нас дуже заскладні. Коли психофізіологи і психологи промовляють про те, що у підручнику для 6-7-річної дитини може бути речення з 8 слів, з 10 слів, у нас у підручниках, і ви тут бачите, є от речення на сторіночці ліворуч, в якому 25 чи 26 слів. І це слова «ви оціните громадянські права та обов'язки» і так далі за текстом. Це такий сухий академічний текст. І я не знаю, чи може людина 7-річного віку опанувати такий текст. Психологи кажуть, що точно ні. І це ще не найбільш такий, це середній текст. Далі два підручники з математики. От почитаємо. У другому класі ви будете продовжувати мандрувати країною математики. Тут на вас чекають нові числа та дії над ними, закономірності та геометричні фігури, цікаві задачі. Сподіваємося, що вони стануть вашими добрими друзями. Скажіть мені, будь ласка, вашими добрими друзями стали геометричні фігури, ви дорослі, чи не стали? Це дуже дивний текст, який ні про що, який дуже схоластичний, і він справді нічого не може зачепити, ніякого пізнавального інтересу не може спонукати до цього якогось інтересу маленьку дитину. Далі інший текст, також з математики. Математика, кажуть автори, захоплюючий корисний навчальний предмет, адже вона повсюди і так далі. А далі автори пишуть, часом ці завдання здаватимуться вам нецікавими, але вони дуже потрібні. Когнітивний дисонанс. Математика – захопливий предмет, і часто завдання буде здаватися для вас нудними, нецікавими. Але вони дуже потрібні. Так, це захопливо, але це нудно і нецікаво. Я так думаю, що наші навчальні тексти повинні бути іншими. Підемо далі. Знову ж таки, це тут розворот, це перший, ні, це другий клас математики. І ви знаєте, це такий нудний, холодний розворот. Ну, десь з'явився їжачок, але він не до чого, до речі. Він ніяк не пов'язаний з текстом. Десь якісь бджілки. І отака математика, ви знаєте, там цілі кілометри таких сторінок, які абсолютно ні до чого не спонукають дитину і викликають відразу. Але можна ж і по-іншому вчинити. Також другий клас, але ми бачимо розворот, який зроблений як книга пригод. І це дуже цікаво, і це дуже відповідно віку. У нас існують і такі підручники, і воно справді і гарно намальовано, і концептуально зовсім про інше. Враховані багато і суто психологічного сприйняття дитини, і мотивації, її зацікавленості. Ось такі сторінки підручника математики, в які різноманітні, в яких є і цікава картинка, в яких є і якісь малюночки. Він взагалі дуже такий мальовничий, і він не відштовхує дитину так, як відштовхують просто колонки цифр, рівняння і просто тексти. Ну, тут, якщо вже критикувати, то можна сказати, що автори перезавантажили. Там і плашечка зверху йде, і дуже багато, і цифри виділені кольором. Це можна було б зняти, але про інше зараз. Дивимося ще підручники. От подивіться, це підручник ліворуч, це підручник однієї з іноземних мов. Ну, ви бачите, англійська це мова. І прекрасно. Ми кажемо в державному стандарті про здоров'я збережувальну галузь, так? І що школа повинна навчати, ну, якимось принципам взагалі здорового способу життя. Що ми тут бачимо? І пудінг, і піца, і хот-доги.
хот-доги з кетчупами, з майонезами і так далі. Я розумію, що діти все це люблять, але все ж таки підручник і школа, вона дещо про інше. Ви розумієте, як насправді це важливо? Якщо це подається як звичайне, як нормальне, і в такій кількості, і в такій концентрації, викликає питання. Або тут колеги промовляли, що справді Едкемп, він займається антидискримінаційною експертизою. І я тут навела дві сторіночки підручника. І от сторіночка праворуч, яка зверху, подивіться, маленькій дитині формулюється питання, щоб він пояснив, що дивного є на картинках. А дивне те, що дідусь літає коси, а бабуся грає у футбол. Скажіть мені, чому це повинно бути дивним? Чому ми до цього часу, у 21 столітті, розглядаємо світ таким полярним, суто з чоловічими і суто з жіночими ролями? Хоча, якщо ми подивимося на підручник, сторіночка якого наведена знизу, ми побачимо, що дідусь і бабуся, дідусь сидить за комп'ютером, а бабуся з ноутбуком. І це нормально, це абсолютно сучасно. Тобто, розумієте, коли ми живемо в полоні цих старих уявлень, а взагалі цих уявлень може бути дуже багато, ми повинні справді ретельно фільтрувати. Ми звикли до одного світу, автори підручників є дуже поважними, які вже 30, 40, 50 років пишуть підручники, але ментально вони все ж таки живуть в іншому світі. Наші діти не знають вже того світу, і не треба тягти якісь стереотипи старого і транслювати їх через наших дітей, через початкову школу, і це транслюється далі. Я тут не просто так навела вам такий приклад з мультфільму студії Уолта Діснея, це я не пам'ятаю якого року, 50-х, мені здається, років. Мультфільм. Чому я його пригадала? Коли я аналізувала підручники мистецтва, ви знаєте, ну, у кожному підручнику і у першому, і у другому класі є той нещасний Петрик і Вовк. П'єса про піонера, вона прекрасна музикальна п'єса, я її сама дуже люблю, але знаєте, як пороблено, от начебто у нас якогось музичного контенту іншого немає, що неможливо на інших прикладах робити. Я розумію, що автори, вони звикли до того, вони не думають, але іноді один автор цю п'єсу пропонує для вивчення такого ретельного і в першому класі, і в другому класі, і навіть у третьому класі. Чому я тут поставила Петрика та Вовка? От ідеологічні нашарування. Ну, не міг Уолт Дісней зняти про піонера, але він зробив з рушницею і в такому одязі козаків 19-го, початку 20-го століття така військова тема. Така, ну, щоб не був піонер. А ми цього піонера тягнемо далі. Пані Тетяно, я хочу вірватися в ефір, я перепрошую, так. Бо купу запитань, просто весь стіл у нас завалений запитань. Я уявляю, підручники викликають. Не так вже багато. Ми багато уваги приділили підручникам, реаліям українських підручників. То чому ж такі погані підручники, про які ви кажете? От зараз ви нам показуєте ці приклади. Все ж таки вони потрапляють до українських дітей. І які, власне, ви... Про це ми поговоримо пізніше. Так, єдине, що у нас залишається 15 хвилин на те. Добре, я тоді швидко. Я тоді промайну приклади. Тому, ви знаєте, я нескінченно можу. І от якраз ми приходимо до теми, чому такі. Розумієте, я не сказала, що всі ці підручники погані. Ви розумієте, ми розглядаємо комплексно підручник, і ми розглядаємо дуже ретельно, ми розглядаємо через мікроскоп, таке справді не повинно попадати у школи, але попадає. І чому? А питання у тому, а судді хто?
Ви розумієте, ті експерти, я начиталася, моя група аналітична, ми утворили групи по всій Україні, до речі, аналітичні, в педагогічних вузах, у нас над аналітикою підручника працює зараз дуже потужний колектив. Колектив по всій Україні працює. І ми читали, не просто дивилися, переглядали підручники, ми читали експертні висновки до них. І хочу вам сказати, друзі, що дуже багато є нефахових експертів. Експертів, які на чорне кажуть біле, і навпаки. Дуже мало справді ґрунтовної наукової експертизи. Іноді дивуєшся, дивишся два експертних висновки до одного підручника. Один автор пише: порушення там наукової логіки, порушення введення понять і так далі, так далі, так далі. І пише, на яких сторінках це. Другий автор пише, в підручнику все прекрасно відповідає освітній, типовій освітній програмі, відповідає державному стандарту, відповідає научним, науковим дефініціям і так далі, і так далі. Тому оця проблема експертизи підручників, вона дуже важлива. Коли OECD робило таке дуже ґрунтовне дослідження сфер корумпованості підручників, взагалі всієї системи освіти, то оцінювання заявок, тобто наш конкурс підручників, рукописів, а оригінал макетів, був названий особливо вразливим етапом процесу закупівель. Тобто від якості відбору експертів, від їх фахової підготовки, а у нас ніхто не готував на сьогодні експертів, були такі спорадичні. Ми колись починали в 2003 році в проєкті зі Світовим банком, намагалися навчати експертів, але потім все було перекрито. Далі ІМЗО проводив такі, ну, начебто курси були. І ви знаєте, все одно проблема з експертизою, вона залишається. У нас серед всього того пулу підручників, а іноді це по 15 підручників до одного предмету, відхиляють експерти всього лише 10-11% рукописів. І це дуже сумно. Тому, зважаючи на надзвичайно важливу проблему підготовки професійних експертів, бо це перший фільтр. Фільтр, який справді повинен відхилити все, що недосконале, і виявити те, що можна трансформувати, модернізувати, запускати у процес, створювати на цій основі справді сучасний підручник. Тому ми зараз започаткували систему підготовки сертифікації експертів. Крім того, ми започаткували онлайн-навчання педагогічних працівників, тому що ніхто не навчав педагогічних працівників отієї специфіки оцінювання навчальної літератури. А повірте, специфіка дуже, дуже специфічна, хотіла я сказати, тавтологія така, вона дуже цікава. Я цим займаюся багато років і хочу сказати, що і вчителя, який вибирає підручники, ви ж начебто вибираєте підручники для своєї школи, але вам ніхто не дав той інструмент, вимірювальник, яким чином. Тому у нас вибирають підручники, які вже 30 років у школі. І завжди вчителі вибирають найбільш консервативні підручники у масі своїй. 80% вчителів вибирають найстаріші за науковими дискурсами, за подачею матеріалу, некомпетентності підручники, але 80% наших вчителів їх вибирає. Перша школа, Міжнародна школа експертів, у нас стартує навесні 2020 року. Ми шукаємо потенційних експертів, ми вас запрошуємо пройти у нас навчання, ми будемо видавати сертифікати. І я от тут, я сподіваюся, що презентація залишиться, тут є посилання на сайт інституту, Українського інституту розвитку освіти, де ми запрошуємо до своєї креативної команди потенційних експертів з оцінювання підручників. Ви пройдете такі курси, курси будуть відбуватися протягом року,
буде декілька таких навчальних сесій. І можете, хто успішно пройде випробування, той зможе стати справді експертом з оцінювання підручників. Я всіх вас запрошую. Що стосується модернізації. В майбутньому ми будемо проводити, у нас вводиться новий етап експертизи, це експертиза методик. Як я вже казала, у нас підручники не так вже й відрізняються за своїми методичними системами. А це дуже важливо, от як рух, як я розповідала вам, із точки А до точки Б. І яким чином побудований цей рух, як він методично побудований, в принципі, залежить ефективність нашого навчання в школі за допомогою такого інструменту, як підручник. Тому спочатку міністерство не буде замовляти вже готовий проєкт підручника. Спочатку міністерство буде відбирати концепції підручників. І там ми побачимо, які автори справді у полоні отих візій минулого, а які автори справді запропонують Міністерству освіти інноваційний продукт. Також вас всіх запрошую до конкурсу, тому що перший етап він буде відбуватися без видавництв, він буде відбуватися на рівні концепції, які може створити будь-який авторський колектив. І я дуже сподіваюся, що з'являться нові авторські колективи. Я вас щиро запрошую. Далі у нас буде відбуватися не вся експертиза одночасно. Перший етап буде науково-методична експертиза, тому що, друзі, ви знаєте, якщо підручник прекрасно намальований, якщо в ньому враховані всі психологічні особливості і антидискримінаційні особливості, але він недосконалий з наукової і методичної точки зору, то я думаю, все інше воно відступає на другий план. Воно нікому вже не потрібно. І вже на другому етапі у нас будуть застосовані всі види експертизи. Крім того, у цьому році яку новацію ми вже зможемо ввести, тому що те, що я вам розказала, це буде на конкурсному відборі для 5 класу в наступному році. Але в цьому році ми вперше вводимо автоматизовану систему вибору експертів. Тобто не якась комісія буде підручники розділяти, які експерти будуть, які підручники експертувати. Ні, це абсолютно автоматизована. Тут ви бачите на схемі, видавництво може самостійно завантажити підручники, система з бази експертів випадковим чином буде обирати експертів і автоматично розсилати на експертизу до експертів, навіть ми не будемо знати тих експертів. І це справді буде більш ефективною системою, менше стає такого ручного управління. В цьому році при відборі 4 класу ми вже будемо застосовувати цю нову систему. І я вже так галопом по Європам, як то кажуть. І знову ж таки, я всіх вас запрошую до спілкування. Тут є номер телефону, тут є наша пошта ukrainiantextbooks@gmail.com. Будь ласка, там я давала посилання на сайт Українського інституту розвитку освіти. Тобто вся інформація у вас є, а я рада відповісти на будь-яке питання. Пані Тетяно, сесія у нас вийшла насправді дуже гаряча, і тема надзвичайно є актуальною, бо зрозуміло, що ми не дали про дуже цікаво щиро сказати, такий обмежений час. Я можу днями розповідати. Тільки перша зустріч з вашим колективом, з вашим відділом. Бо я думаю, є от ґрунтуючись на тих коментарях, які ми бачимо, є потреба у продовженні такого спілкування. Тож, друзі, ми запрошуємо вас як до того, щоб висловлювати свої думки і отримувати якісь коментарі, інформацію від Українського інституту розвитку освіти, так і долучатися, я так розумію, до кола експертів. Щоб ви вже не казали, що для вас хтось обрав цю літературу. Давайте її вибирати самі. Абсолютно. Пані Тетяно,
ну, десятки є запитань. Я хочу дати додатковий час за рахунок перерви, щоб встигнути хоч би частину цих запитань покрити з вами, бо відповіді будуть, я впевнений, надзвичайно цінними для наших слухачів і слухачок. І перше запитання, воно про таке. Чи є певні вимоги для авторів підручників і саме, можливо, до їх особистостей? Ви знаєте, ми вимоги будемо прописувати, тому що конкурс 5-6 класу, навіть не 5-го, а 5-6, ми хочемо йти, знаєте, циклами навчання. Тобто концепція буде концепцією для 5-6 класу. Вимоги ми прописуємо, але от в ідеалі, знаєте, за моїми міркуваннями, за досвідом роботи, один автор, ну може він буде геніальним і він зможе написати, але взагалі я вірю в авторські колективи, де є науковець, де є практик-вчитель обов'язково, тому що лишень практика – критерій істинності. Ми можемо, дорослі, придумати будь-який підручник і провести будь-які експерименти, де у фокусі локально все це дасть прекрасні результати. А у школі, реальній українській школі, не піде. Тому обов'язково все ж таки вчитель повинен бути. Формувати, так? Вимоги ми будемо формувати, так, до авторських колективів, але це справа добровільна. Більше вимог ми будемо формувати до подачі матеріалів, до концепцій. Ми хочемо справді, знаєте, отримати такі концепт-кари, на основі яких ми можемо у масове виробництво вже запускати досконалі продукти, ну, більш досконалі, я вже казала, ідеального підручника бути не може. Але, розумієте, від концепту багато залежить. В Україні в середньому, ну, скажімо, життя підручника. От вийдуть у нас підручники 4 класу. Скільки вони... 5 років. Ця нормативка розрахована на 5 років. Але оскільки у нас мало часу, я хотіла ж з вами про візії сучасного підручника поговорити, а ви мені не даєте того часу. Тому що, ви розумієте, от ми будемо розробляти концепцію спеціальну електронних підручників. Ви знаєте, можна сперечатися, можна казати так або казати ні, але все ж таки і дистанційне навчання нас навчає зараз тому, що цифрові технології і e-learning ми повинні розробляти. І за цим майбутнє, і це може бути зроблено дуже цікаво, дуже цікаво. У нас, на превеликий жаль, в країні немає цифрової концепції для шкіл, цифрової стратегії для шкіл. Вона є у багатьох країнах, але ми вже створили робочу групу і також до цієї групи запросимо. Перебиваю. Я розумію, що нам потрібно реально більше часу для спілкування, але давайте проходитися по запитаннях. От, внесіть, будь ласка, тут теж ясність. Набір в експертне коло. Його ж продовжено, так? Бо за тим, так, так, до 20 серпня. До 20 серпня, друзі, ті, хто хоче долучитися, ви можете... До 20 серпня ми вас чекаємо. Так, до 20 серпня. А скажіть, будь ласка, от чому так? При виборі підручників ми бачимо у кращому випадку тільки 60% власне самого підручника. Дуже важко таким чином щось обирати. Чому так відбувається? Ну, по-перше, ми ж будемо це змінювати. Ми будемо спочатку бачити концепцію підручника. А оскільки ми спочатку будемо обирати концепцію, у видавництва буде більше часу створити новий підручник. Скажу вам тут як видавець. У нас видавництво поставлені зараз нашою нормативкою в такі умови, і це відбувається останні 30 років. Я пам'ятаю, як з 92-го року ми робили нові підручники. Ну, я з 94-го, а колеги з 92-го. Також часу не вистачало. Часу не вистачає і зробити повністю оригінал-макет, тобто підручник, який він є, да? Видавництво ще й в двох частинах. А ще і за тими стандартами, от сьогодні тільки прийнятий стандарт, так? А за півроку треба вже розробити підручники якісь на концепцію, так? Да?
Ну, ви ж уявляєте мало часу. Тому у нас дуже багато підручників, які практично не змінені. Там змінені картинки, він виглядає як цукерка, але всередині це підручник, який використовується 20-30 років. Ну, там детачали щось з інших галузей, якщо це інтегрований підручник. Але все ж таки, не вистачає часу у видавництві. Це раз. Пані Тетяно, це буде досягати того, що будуть в першу чергу презентовані концепції методичних підручників. І вже зібрані концепції, які ми вважаємо актуальними, сучасними. Більше того, не міністерство буде їх обирати, і не якась певна група експертів. Там буде справді публічне обговорення. Вони на нашому сайті або на електронній платформі нашій будуть всі оприлюднені. І всі ми будемо мати і зустрічі з тими авторськими колективами, дистанційні зустрічі, щоб якнаймога більше людей задали питання і висловили свою думку про ці концепції, розумієте? І у такому це три єдиний такий компонент. Тобто думка вчителів, можливо, і батьків, можливо, і учнів, якщо це будуть далі старші класи, думка спеціально сертифікованих експертів і думка міністерства. Міністерство як замовника цих послуг. Я нагадую, що запитання, які лунають тут у нас в ефірі, їх формулюють переважно наші слухачі і слухачки. І зараз я наведу такий один коментар про те, що як боротися з тим, що методисти вказують, за який саме підручник голосувати. Ніякої свободи. Ви знаєте, це страшне і сумне. Коли я ще очолювала видавничий центр міністерства, а було це дуже давно, це початок 2000-х років, то ми з цим боролися, але у нас не було ще таких комп'ютерних систем. Ви знаєте, у нас на сайті обов'язково буде така гарячий кабінет, я б не сказала гаряча лінія, де кожен може поскаржитися, що нас примушують. Я знаю такі випадки. Раніше я дуже часто їздила Україною, зараз ми спілкуємося онлайн, і я маю таку інформацію, що просто примушують на обласному рівні, на районному рівні, на шкільному рівні замовляти ті чи інші підручники. Я не буду казати про корупцію, давайте винесемо це як просто питання. Але так відбувається. Цього не повинно бути. І я вас просто запевняю, ми будемо робити все. Я не думаю, що нам все вдасться у четвертому класі, тому що ви розумієте, взагалі, яка абсолютна інертна махіна існує серед виконавців, бюрократична машина, і ми її отак одразу. Хоча ми будемо намагатися робити. І оцей зворотній зв'язок з вами, я б дуже хотіла, я звертаюся до вчительства, не дозволяйте, щоб був знехтуваний ваш голос і ваш вибір підручника. Тому що я знаю про це. Що в цьому році на етапі роботи з підручниками запрацює ця гаряча лінія. Так. Можна було звертатися. Звертатися на сайт УІРО. У нас буде такий гарячий кабінет, де ми будемо збирати і щодо замовлення всі зауваження, але і щодо підручників. Всі макети підручників будуть викладатися і навіть, знаєте, це такий пост-аналіз. Ви ж розумієте, що ми за оці декілька місяців нових експертів, зовсім нових, ми не підготуємо. Ще нам треба відкатати хоча б 2-3 цикли експертів, щоб вони на реальній роботі відбулося зростання їхнього професійного рівня. І я сподіваюся, що ми стартанемо 7-9 клас, він буде більш досконалим, ніж 5-6. Але все, що від нас залежить вже зараз, ми робимо. І буде пост-аналіз. Тобто навіть ті підручники, які будуть замовлені державою, відібрані на конкурсі, не зовсім досконало відібрані, але замовлені державою, вони, кожен вчитель, кожен батько зможе у нас на сайті висловити свою думку. Але думку, яка ґрунтується не просто там подобається, не подобається, корупція і все, але все ж є обґрунтоване судження, розумієте? І ми будемо це все розглядати. Обов'язково і робити таку, знаєте, роботу над помилками.
Пані Тетяна, цікавляться вашою думкою стосовно електронних підручників. Може, вони є кращими, ніж паперові? Що ви скажете? Ви знаєте, я вивчала це дуже ретельно, починаючи з кінця 90-х, з перших поїздок до Франкфурту на найбільшу книжкову виставку. Я пам'ятаю, як тоді казали, все, паперова книжка вмирає, паперової книжки не буде, тільки цифра. А я тоді пригадувала один фільм, коли казали, що театрів не буде, буде суцільне телебачення. Але жодна країна, навіть Південна Корея, от я досвід її так ретельно вивчаю зараз, не відмовилася повністю від паперових книжок, але потужно розвиває електронні книжки. Я, як колишній кібернетик, я вірю в те, що електронні застосунки різні, як би їх не назвати, вони дуже ефективні. Вони зможуть нам справді побудувати індивідуальну освіту, справді. Оці індивідуальні освітні траєкторії для кожного учасника освітнього процесу. І справді на сьогодні можливості такі є. І у нас сформована така робоча група, яка займається питаннями дослідження електронних підручників. От я пригадувала ще Яна Каменського і його дидактику, його класну урочну систему. Розумієте? У нас зараз в Україні є дивний феномен, коли так звані електронні підручники, насправді вони зроблені за принципами паперових підручників, але в цифровій сфері зовсім інша цифрова дидактика і зовсім інша побудова матеріалу. Розумієте, воно відрізняється, і воно ґрунтується також і на психофізіології сприйняття. І от ці теми ми зараз намагаємося дослідити, щоб справді стартанули у нас буде конкурс електронних підручників, але нового типу електронних підручників. Не треба плодити те, що вже існує в паперовому вигляді, дотачавши якісь двіжки, розумієте? Звичайно, є проблема з розумінням, що таке справжній електронний підручник, чим він відрізняється від PDF. Пані Тетяна, надзвичайно цікава, така збагачена розмова. Очевидно, що ми будемо вас ще запрошувати. Особливо буде цікаво дізнатися вже поступово про фази ваших перших досягнень, коли ви створите таку експертну групу, коли вони вже будуть навчені, щоб ми могли, можливо, познайомитися з цими новими експертами, експертками. І наостанок я хочу поставити вам одне запитання такого філософського характеру. Скажіть, будь ласка, якщо інформація у підручниках може застарівати, як освітянам налаштувати навчання так, щоб діти все ж таки у нас отримували актуальні знання, розуміючи, що підручник живе в середньому 5 років в українській освіті, як ви сказали? Ви знаєте, нічого страшного тут немає, але все ж таки я за цифрові технології. І от наша інституція намагається створити таку платформу, електронну платформу, на якій вчитель буде мати змогу отримувати найактуальнішу інформацію, найактуальніші розробки, спілкуватися один з одним у рамках всієї країни, спілкуватися з міжнародними експертами, бачити якісь методичні розробки і ті новації, які відбуваються у світі. Тому що, ви розумієте, паперовий підручник – це всього лишень один з інструментів. Це такий загальний фрейм. І тут, розумієте, треба відмовитися від старого визначення підручника. В підручник це не просто якийсь системний, систематичний виклад якогось комплексу знань. Підручник – це та методика, як ефективно здобувати ці знання. Підручник – це про компетентності. Підручник – це інструментарій до цього, а не ті просто сухі формальні знання схоластичні, які там є і які сьогодні – це одна наукова парадигма, а завтра вона змінюється. Підручник про інше. Підручник, Не можу вас відпустити, поки ви нам не зафіксуєте чітко відповідь на таке запитання. Чи не чую вас. Не чую і не бачу.
Я перепрошую, зараз ви маєте мене чути. Зараз бачу, так. Ми тестуємо нашу нову студію від Кемпівського, тому можуть бути. Не страшно. Не можу вас, пані Тетяно, відпустити, поки ви нам чітко не скажете, чи будуть і коли підручники для 3-го і 6-го класу. Я не скажу, тому що ми цим не займаємося, це інша інституція. Оскільки наша інституція займається на сьогодні тільки 4-м класом, конкурсом 4-го класу. Це до ІМЗО, правильно? До ІМЗО, да, до Інституту модернізації з місту освіти. Тому що вони проводили конкурс у цьому році 3-го класу, вони обирали ці підручники, вибирали їх вчителі, зараз ці підручники друкуються. Тому, на жаль, я в загальних рисах знаю, але ми займаємося тільки от конкурсом 4-го класу і наступними. І тільки тим, що стосується нової української школи. Ну, я сподіваюся, що Український інститут розвитку освіти зможе перейняти цю естафету. Ми отримуємо сучасну процедуру і творення підручників, і експертизи, і вибору. Я дуже дякую вам, пані Тетяні. З нами була пані Тетяна Харламова, яка є завідувачкою відділу навчальної літератури Українського інституту розвитку освіти. Дякуємо за ваш час, за ваше натхнення, за те, що робить ваша команда. Ми бажаємо вам успіхів. І я нагадую, друзі, що за 20 хвилин до нас у студію онлайн Толохи на наш пляж завітає заступниця міністра освіти і науки України пані Любомира Мензі. Її сесія не скасована, а перенесена. І ми чекаємо дуже на спілкуванні з нею у форматі запитань і відповідей. І поки що ми заслуговуємо, я впевнений, на коротку перерву. Почуємося о 3-й годині. Дякую.